Друзі, перед тим, як ви подивитесь пародію, важлива інформація. На жаль, так сталося, що епідемія коронавірусу забирає найцінніше – життя людей. Але в наших силах врятувати ці життя. Тому ми приєднуємося до соціальної ініціативи «Даруй повітря», ціль якої – зібрати кошти на 24 апарати штучної вентиляції легень кожну область України. Але без тебе ми не впораємось. Навіть одна твоя гривня може врятувати людське життя. Приєднуйся, не будь байдужим. Лайк, постав, постав, лайк. Я просто трачу свій час на аптеки у пошуках маск. Є маск? Нема в нас. А креатив наш не згас, як тобі таке Ілоне Маск. Сопля із носу біжить, як тепер далі жить? Файний лікар сказав, це звичайно не жить. Папір для туалету, поміж гречки пакетів, поміж нами кілометри, поміж нами 2 метри. З вірусом нати та тетю бореться наша планета, але безперечним є факт, ой, все в твоїх руках. Нах, де я тебе антисептик? Я оптиміст, я не скептик. В країні я наче один, в країні вели карантин. Як щось на вулиці взяв, то не суй ти пальця до лиця. Місця. Обіцяй, ковід тебе омине, ти лише пам'ятай головне. Руки з милом мий, щоб той вірус пропав. І не виходь, будь ласка, друже, зайвий раз з будинку. Потрать з користю тайм, а не лише в доту грай. Працюй, навчайся онлайн. Руки з милом мий, щоб той вірус пропав. І пов-пов-пов, пам'ятаєш, вивчить ти давно хотів англійську. А взагалі на крайняк перечитай Кобзаря, не витрачай часу зря. І плюси також є, що закриті кафе. Скайп свіданка тепер зберігає лаве. Ну і навіть якщо твій закрит барбершоп, дома завжди є батя, підстриже під гаршок. Шок! З вірусом нати та тетю бореться наша планета, але безперечним є факт, не все в твоїх руках. Бо уяви перед нами з'явився шанс небувалий врятувати весь світ, просто лежачи на дивані. Прикинь, від скуки плач, не наче та Ярославна. А ще п'ю чай гарячий. Злипай! Руки з милом мий, щоб той вірус пропав. І не виходь, будь ласка, друже, зайвий раз з будинку. Потрать з користю тайм, а не лише в доту грай. Працюй, навчайся онлайн. Руки з милом мий, щоб той вірус пропав. І пов-пов-пов, пам'ятаєш, вивчить ти давно хотів англійську. А взагалі на крайняк перечитай Кобзаря, не витрачай часу зря. Друже, ти не панікуй, тонни гречки не купуй. Краще в цей період карантинний проведи час зі своєю родиною. Ну і на канал підпишись, а чого там? Ну і наостанок сюрприз. Те, що ви так довго нас просили. Більше пародій, хочемо більше пародій. Хотіли отримати. Спеціально для вас, дорогі друзі, ми запустили додатковий окремий канал, де регулярно будуть виходити веселі пародії на популярні кліпи. Над каналом працює наша нова молода команда, їм дуже потрібна зараз ваша підтримка. Тому клікайте сюди, підписуйтесь і кайфуйте. Всіх, кого клікне, розцілую особисто в губи прям... Після карантину розцілую, бо зараз я не маю цілуватися, це бактерії, фу, не цілуватися, не обніматися.